згадую своє нещастя. Петро більше не любить мене. І хоч би йому, ти тепер правду буде великий грім. Ви тейте, як його бесідуєте.
мені лихо. Мамо, чого ж ви лякаєтесь? Це ж Петро. Що? Це не Мара. Це я Петро і тілом, і душею. Що це за Петро? Та це той, що я вам розказував. Натанчик любезний. Пройди, світланець. Так ти вашець Петро. А чи не можна ти як його... Убиратися своєю дорогою, бо ти бачиться, видиться, здається, тут серед нас лишній. А по чому це він лишній? А тому що лишній, бо не в час прийшов хати холодити. Я вам ні в чому не помішаю. Кінчайте з Богом те, що почали. Не так-то легко окончити те, що вони почали. А по какой же такой резонной причині? А по такой причині? Що коли Петро мій вернувся, то я не ваша добродію. Ваше ці броже, але ж ти рушники подавала. Сиріч ти, то як його, ти одружилася зі мною? Далеко ще до того, щоб я з вами одружилася. А рушники нічого не значать. Стара! Твоя дочка нарушає установлений порядок. А оскільки й шовкова хустка, і рушники – суть доказательства її непринужденного согласія бути моєю сожительницею, то в такому разі станете пред суд, сплатите пеню і посидите на вежі. Так, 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 так. Зараз же до волосного правління і в комоду. О. Батечки мої, умилосердітесь. Я не відступаюся від свого слова. Що хочете робити з Петром, а Наталку про мене хоч зв'яжіти і до вінця ведіти? Не докажуть вони цього. Петро нічого не винуват. А я сама не хуже за пана Возного. І до цього силою мене ніхто не принудить. І коли на те йде... Так знайте, що я навічно одрікаюся від Петра і завозним ніколи не буду. Що то тепер скажуть? Оце Полтавка люблю за обичаї. Батечки мої, вислухайте мене, мої рідні. Дочка моя до цього часу не була такою упрямою, смілою. А як з'явився оцей, як з'явився
що ми любили з Наталкою. Про це і Богу, і людям ізвісно. Але щоб я отговорив Наталку не йти заміж за пана Возного, научав дочку не слухати матері, вселяв несогласия в сім'ю, нехай мене Господь Бог накаже. Наталко, покори свої долі, послухай матері, полюби пана Возного, а мене забудь навіки. Петро! Прошивайте, людину. Що не кажіть, а серце моє проти волі за Петра вступається. Мені жаль його. На чим то все окошиться? Вашиці, проше! Вашиці! Куди ти тепер, ти то як його помандруєш? Я йшов в Полтаву, а зараз піду так, щоб ніколи сюди не повертатися. І ще пару слов я скажу Наталці. Наталко, ми з тобою разом зросли, згодувалися в твоїй матері. Ніхто не воспретить мені почитати тебе своєю сестрою. Все, що я нажив, все твоє. На возьми. Возьми, що пан Возний ніколи не попрекнув тебе, що взяв бідну і на тебе і здержався. Шануй матір нашу. Люби свого судженого. А за мене отправ пана Хиду. Петре! Нещастя моє не таке, що грішми можна було від його купитися. Воно тут. Не треба мені грошей твоїх. Вони мені не поможуть. Но бідою нашою не потішаться вороги наші. І моїй житті конець недалеко. От у мене як він здається! Як здається, як здається! Та такого чоловіка, як Петро, я з роду віку не бачив. Стойте! Стойте! Я придовольно розмишляв і нашел, що благородний вчинок у нас всякі страсті пересиливають. Я возний. І скажу вам, що від рождення свого склонен к добрим ділам, но за недосужностю по службі і другими клопотами доселі ні одного не зділав. Не зділав. Вчинок Петра толіку усердний і без примісів хищрення подвигають мене на вище слідующе. Ідіть, веткає дінь, благословишлі на благоє діло. Що не скажете? Добрий Петре. І бойка Наталко. Я отрікаюсь від Наталки і уступаю її Петру, бо вічної і потомственної владіння з тим, щоб зробив її благополучною. А поєліку я возний, то попри гілегії статутом мені наданой, всім заповідаю, де два б'ються, третій, не мішайся. І твердо пам'ятувати насильно милим не будеш. Браво, пане Вовче!
здоров'ям. Мати наша рідна, благослови нас. Бог з'єдиняє ваш чудом. Нехай же ж він благословить вас і своєю благостю. От такові-то наші полтавці. Коли діло піде, щоб добро зробити, так один перед другим хватаються, а? Наталка полтавка, Петро полтавець, та й возний не з другої губернії. Наталко, Наталко, тепер нас ніхто не розлучить. Бог нам допоміг пережити біди й напасті. Він допоможе нам вірною любов'ю і порядочною жизнею стати прикладом для других і заслужити добре прозвище полтавці. Заспівай мені, коли ти не забула всю пісню, яку я найбільше люблю. Коли кого любиш, того нічого не забудеш. Станемо. О,
все чесніші очі. Вельми, шановні пані і панове, дорога українська молоде, високодостойна громадо аудиторії. Дозвольте мені в імені нашого відділу СУ Братфорді щиро подякувати нашим достойним гостям, яких ми направду не сподівалися. А головно, я хочу щиро подяку всім подякувати, зложити за вашу присутність, бо без вас також би не було кому оцю дорогу річ показати і її представити. Тому найперше дозвольте зложити щиру подяку керівникові театру, лауреатові нашому Федіру Стригуну. Як рівно ж художньому виконавці нашої сцени і художньому постановчикові, лауреатові державної премії теж імені Тараса Шевченка Миронові Кирпіянові. Подякувати всьому театру імені Марії Занковецької. Як рівно ж я хочу щиро подякувати вам імені відділу цього суду, а як я вже зазначив головному керівникові, і пробачте мені, що я так каючу, я направду зворушений, а зворушений цією так величавою нашою найстаршою, скажу українською, драмою, яка, чому я кажу найстаршою, бо якраз в 1819 році вона була поставлена перша в Полтаві, і це вже минуло 170 з чимось років. Якщо 92-ю, то вже точно буде 173 роки. І це вказує нам на ту, що на цю пошану і написану цим нашим Котляревським, який написав і не їду, яка це нова, я така, наявна щирою любов'ю і пошаною народу свого до свого та його великих душевних скарбів, доброти, людяності і посвяти та великої, я би сказав, моралі. Я згадав найстаршою. І в дійсності вона ніколи не сходить. Вона все молода зі сцени. І я вірю, що наша Наталка Полтавка і ніколи не зійде зі сцени. Вона буде передавана з роду в рід. І дай Боже, щоб цих наших дорогих талантів було якнайбільше. Я вірю, що Господь милосердний змилується, і ми будемо продовжувати, і будуть наші продовжувачі передавати це з роду в рід. Направду, Наталка Полтавка своїми чудовими піснями чарує і наче магнетом притягає
до глядача у полон бере, бо це є найдорожчий скарб українського народу, який, я вірю, ще раз переходитиме з роду в рід. Вважайте, що повторяю його. Це наш невмирущий, для нашої власне невмирущої нації. Честь вам і слава за так гарне, прекрасне виконання, за добру, дійсно, щиру працю. Хай Господь милосердний дозволить вас далі продовжувати на многі і благі літа. Продовжуйте цю працю. Вибачаю, ще направду зворушений. У мене така я цим переживаю. Я ще хочу коротенько не задержувати вас. Я хочу прочитати запрошення, яке відділ управа відділу запрошує сучасних отців, голови місцевих братніх установ, радники Центральної Суду та представники сусідніх відділів суд. Всі, і всіх людей, що беруть на нічліг наших гостей, та членів управи відділу, також на прийнятті. І там ми ще більше познайомимося і розберемо наших нічліжів. Дуже вам щиро дякую. Зачесніший отче, шановна громада, ми з великим хвилюванням їхали до вас. Ми пам'ятували і пам'ятуємо завжди всі часи. Ми бережемо історію, бережемо любов до нашої неньки України. Ми щасливі тим, що вам тут добре ведеться. Я знаю, що ви ніколи не забували про нас, там, у краї. Повірте, в такій самій мірі, не забували ми і про вас. І слава Богу, що так сталося. Богу слава і людям, і мудрим головам, людство мудріє на очах. Так сталося, що ми можемо отак щиро з'їхатись, отак сердечно подивитися один одному в очі, посміхнутися, побажати щастя і здоров'я. Дуже шкода, звичайно, що багато людей не дожило до цієї хвилини. Дуже шкода. Честь їм і шана, і повага. Але будьмо завжди достойні свого щасливого майбутнього. Будьмо завжди достойні свого великого народу. Будьмо завжди достойні цим двом кольором нашим, які є символом нашого миролюбства, нашої любові, нашого щастя. Дай Боже вам з води і з роси. Шановні пані панове, чуєте мене? Отже, хочу перше я справити одну справу, так щоб чутки потім по платформі не ходили по маркетах. А це є справа цінь квитків на сьогоднішній виступ. Управа відділу СУБУ повністю зрозуміє, що театральний гурт імені Марії Заньковецької є на високому професійному рівні. Управа вирішила ціни на квитки, звертаючись до Централі за інформацією та порадою. На превеликий жаль, ми ті інформації та тої поради не отримали до часу виготовлення повідомлень. Не маючи вказівок від Централі, до того часу управа вирішила ціни вступу. Точніші інформації я особисто отримав о 10-й годині вечором у четвер.
розуміючи, що то вже було запізно, щось змінити. Очевидно, наша ставка не відзеркалює знаменитий якість сьогоднішнього професійного театру. Так що я попрошу вас ще раз складіть руки, яку подякую, бо ми не можемо їм дати то, що вони вартують. На кінець, так і ми розійдемося, тільки одна інформація для тих, що заінтересовані. У середу увечір, від 5-ї години вечором до 9-ї-3-ї, будуть збиратися тут пачки на висилку на Україну, хто би бажав сюди привезти. То є в середу вечір між 5-ю а 9-ї-3-ї вечором. Щиро дякую вам.